проти відкриття ринку землі. Аграрії перекрили дороги в декількох областях країни. Зокрема, десятки сільгоспвиробників вийшли на трасу Одеса-Київ біля села Демидівка Любашівського району. Рух по трасі М-05 ускладнюється ще й тим, що аналогічну акцію на ній проводять аграрії Черкаської області. У нашому регіоні противники земельної реформи також перекрили трасу М-15 Одеса-Рені в районі села Кернички Ізмаїльського району. Це вже не перша акція протесту аграріїв. У листопаді фермери Одещини на півтори години перекрили державний кордон з Молдовою неподалік селища Кучурган.